Моя улюблена рубрика – Росія облажалась. Цього разу зі своїми ракетами Х-47 «Кинджал». Вже збито 7 таких цілей. І це при тому, що їх швидкість 14 тисяч кілометрів на годину. Чи ні? Може повільніше? В неї є одна вразливість. І я зараз про неї розповім. До речі, український комплекс «Сапсан» або «Грім-2» його немає. Також ви дізнаєтесь, чому ж раніше ми не могли їх збити, і які з наданих Заходом систем ППО тепер це роблять. Спойлер, не тільки ЗРК Patriot. Сподіваюся, я вас заінтригував. Тепер нагадаю характеристики кинджала. По факту Х-47М2 є повітряною версією Іскандера. Але запуск з літака конкретно так розширює її можливості, особливо дальність. Тому коли Іскандер-М може запускати балістичні ракети на відстань від 280 до 500 км, то кинджал летить на 2000 при використанні МіГ-31К і аж на 3 при Ту-22М3. Чому? Тут все досить просто. Іскандер – це наземна пускова. І щоб підняти, а потім ще й розігнати ракету, треба маса палива. А коли мова йде про повітряний старт, то літак сам підіймає ракету в небо на 10 км, там, де повітря досить розріджене. І вже звідти вона досягає своєї висоти в 20 км над рівнем моря. Також запуск йде не з 0 км на годину, а з 2-3 тисяч, і це також позитивно впливає на дальність. Так, тут варто відмітити, що Іскандер-К має ракету з дальністю 2000 км. Але вона крилата, а я зараз кажу виключно про балістику. Проте дальність 500 чи 3000 км для України значить аж нічого. Але є ще більш разючі відмінності. Перше, ракета Р-500, що використовується на Іскандер-М, має максимальну висоту в 100 км, тоді як Х-47 летить на 20. А з швидкістю навпаки. Наземна летить 2100 метрів на секунду, що є еквівалентом 7560 км на годину. А кинжал – це аеробалістична гіперзвукова ракета. І вона має ледь не вдвічі більший показник – 4080 метрів на секунду або 14688 км на годину. І це варто запам'ятати, оскільки саме в цьому полягає різна, я б сказав, філософія збиття цих ракет. Ось така різниця між ними. А тепер до тієї вразливості, яка дозволяє збивати їх. В російській Вікіпедії я знайшов інформацію, що Іскандер і кинжал на останньому відрізку шляху мають швидкість від 2100 до 2600 метрів на секунду, що приблизно рівно 7,5-9400 км на годину. Але є нюанс. Такі ракети технічно збити неможливо. А 7 кинжалів вже. Не в теорії, а саме вже збито. Тому я більше повірю українській інформації, де зазначається, що на останні 50 км вони скидають швидкість на 700-800 метрів на секунду. А це є еквівалентом 2,5-3 тисяч кілометрів на годину. І цьому є досить логічне пояснення. Іскандер і кинжал використовують оптичну головку самонаведення ГСН-9Б-918. Оптика має певні переваги. Її справді важко заглушити засобами радіоелектронної боротьби. Але щоб считати інформацію, ракеті потрібно сповільнитись. І от тут-то її можна збити. А тепер на рахунок українського аналога Іскандера – Грома-2 або Сапсата. Він має комплексну головку самонаведення, яка має два канали. Один з них радіолокаційний, а інший оптичний. Це дає і більшу точність – до 2 метрів, коли в Іскандера і кинжала 5-7. І більшу надійність в поганих погодних умовах. І найголовніше – швидкість скидати не потрібно. Вона так і залишається близько 7 махів. А потім росіяни розповідають, як вони її нібито збили при підльоті на Крим. Також Грім має досить цікаві отвори, які схожі на двигуни підрулювання. Коли Іскандер не має ніяких подібних елементів, та й його стабілізатори виглядають ніби наглухо приварені. Кинжал вже може маневрувати, оскільки є аеробалістичною ракетою, що по визначенню дає можливість рухатись не по прогнозованій балістичній траєкторії, а різко змінювати висоту задля обходження систем ПРО. Наприклад, летіти низько біля землі, повторюючи поводження крилатих ракет. Сапсан також може змінювати траєкторію, і я знайшов інформацію, де вказано, що він є також аеробалістичним комплексом. Єдиний недолік Грому – це те, що його в армії немає. Точніше, він є в критично малій кількості. Хоча часу, щоб його поставити в війська, було предостатньо. І якщо ви хочете довідатись про цю розробку детальніше, то в мене на каналі вже вийшов такий огляд, і зараз він буде в підкасті. А тепер переходимо до ППО, і власне до того, чим збивати російські ракети. Почну з комплексів С-300, які досі становлять провідну ланку в системі протиповітряної оборони України. Вони озброєні зенітними ракетами 48Н6. І тут найважливішим є наступні показники. Кількість обстрілюваних цілей, максимальна швидкість цілей, що можна збити, висота перехоплення і дальність роботи. Тепер щодо С-300. Він може працювати одразу по 6 цілях.
максималка яких не перевищує 2800 метрів на секунду, що є еквівалентом 10 тисяч кілометрів на годину. На рахунок висоти ураження, то в С-300 вона рівня 25 кілометрів, чого предостатньо для Х-47. А от Іскандер, який на середній дистанції летить на висоті під 50-100 кілометрів, в принципі збити нереально, навіть за допомогою ЗРК Патріот. Проте проблема не в цьому. Дальність перехоплення обмежена 40 кілометрами. І навіть якщо ми візьмемо досить лояльний сценарій, де швидкість цілі – це біля 3000 км на годину, і вона летить строго по діаметру, то ракеті потрібно всього 1,6 хвилини або ж 96 секунд, щоб вийти з зони ураження. Ось і все. Парам-пам-пам. Якщо говорити про передані системи NASAMS, то тут історія ще сумніша, оскільки радіус дії 30 км, а отже діаметр – 60, а час – 1,2 хвилини, чи 72 секунди. І ще й до цього всього накладається обмеження по висоті, оскільки тут це 16 кілометрів. А нагадаю, що кинжал летить на 20. Козир цих систем в іншому. В них час реагування 10 секунд, і це краще за С-300 та інші радянські системи. Тому вони краще підходять для більш повільних крилатих ракет. Але зараз мова йде виключно про балістику та аеробалістику. До речі, зараз варто згадати тих, хто підтримує мене фінансово і тим самим дуже допомагає каналу розвиватись. Реально дякую за підтримку. Також в мене на каналі з'явилось спонсорство. Я зробив ціни максимально подібні до Патреона. Та вже запостив там трішки матеріалу. Тому якщо ви також хочете підтримати канал, то тепер це можна зробити тут. Ну і також не забувайте про вподобайки та підписки. З німецькими Iris T-SLM ситуація схожа. В неї також дальність 40 км, і це надто мало для таких швидких цілей. Ці системи хоч і технічно можуть знищити балістику, але на практиці вони створені для перехоплення крилатих ракет. А тепер переходимо до тих самих ЗРК Patriot, які вже збили 7 аеробалістичних ракет «Кинжал». По-перше, їх дальність – це вже 80 км по радіусу, що рівно 160 в діаметрі. А це дає вже 3,2 хвилини на перехоплення, і цього вже достатньо, щоб і передати дані, і пустити ракету, і ще й щоб вона долетіла, і врешті-решт влучити. Ракета ЗРК Patriot летить зі швидкістю 2200 метрів на секунду, що рівно сильно 8000 км на годину. Тому цим же можна збити Іскандера, який летить нижче 24 км, або ж кинжала на останній стадії польоту. Тільки-но треба ще уточнити, що це все правдиво відносно останньої версії – ПАК-3. Але саме такі комплекси є в Україні. І тому таких систем треба більше. І ще більше буде. Навіть кращих за Патріотів. Дуже скоро на службу стануть французько-італійські САМ-Т. Вони можуть одночасно вражати 16 цілей. Виявляти за 400 кілометрів, коли в Патріот це 180. Але варто уточнити, що невідомо, що саме мається під числом 400. А то дальність виявлення ракети менша за аеродинамічну ціль, зазвичай літак. Також і дальність ураження тут на рівні 120 км, а це дає 4,8 хвилини на реагування, що ще краще. Але є один недолік. Ракета летить зі швидкістю не 2200 метрів на секунду, а тільки 1400, що є еквівалентом тільки 5000 км на годину. Якось так. А тепер давайте зустрінемось в одному з цих відео. Тут також буде цікаво. Слава Україні!